Вона дуже різна – від абстракції до пейзажу, натюрморту та портрету. Богдана Деревацька шукає власний стиль, тому пробує себе у дуже різних темах і техніках. Після навчання на факультеті міжнародних відносин якось потрапила на виставку і відтоді уже марила малярством. Почала брати уроки у художників. Мій роман з живописом почався з Романа Сельського. У 2003 році відбувалися виставки до 100-річчя від дня народження Романа Сельського. І от на виставці в музеї Шептицького я зрозуміла, що щось я з живописом буду мати. Це перша персональна виставка, але уже тепер Богдана по-професійному висловлює емоції. Під кожну шукає особливий стиль, манеру і колір, бо барви для неї передовсім. Це робота з емоціями. Я йду через колір, через форму, ритм. Все виражаю через колір. І це мене дуже і заспокоює з одного боку, а з іншого приносить нові якісь відчуття. Вдається і до актуальних тем. У «Вільних птахах» вона втілила прагнення до свободи. Прагнення свободи властиво людині. Зараз це актуально дуже. І ця серія так і називається «Вільні». Дебютна виставка уже зібрала позитивні відгуки від критиків. Мистецтвознавцям завжди цікаво бути присутніми при народженні нового митця. Зазвичай художники починають із реалізму, лише потім добираються до абстракції. Із Богданою Деревацькою усе було навпаки. Я якраз думала, що ці роботи найостанніші. Виявилось, що вони найперші. Тобто вона почала з такої цілком професійної абстракції. Якби ми це побачили на виставці якійсь солідній, великій, навіть десь в Києві, ми подумали, чудовий художник. А тепер вона йде до якихось реалістичних зображень, але, знову ж таки, не шукає там подібності. Першу виставку Богдани Деревацької демонструють у Палаці мистецтв. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.